Ти такий кльовий, що я тебе або зараз, або трапну, або залежу просто, все. Ніколи не пізно мінятись. Як вважаєш, якщо ми завтра перейдемо на українське? Тільки тримайся, Микола. Ніколи не пізно мінятись. Я перепрошую, онучок. У мене верхня полочка. Можна ноць? Можна? Я лягу на вірш. Ні, ну, по логіці я повинен сказати, я ніколи не міняюся.